Яскравий спортивний міні-комплекс, крісла-груші та місця для малювання. Відтепер у Покровській амбулаторії номер 10 маленькі пацієнти зможуть чекати свої черги до лікаря з комфортом. Дуже подобається. Діти приходили, було нечим зайнятися. Зараз треба би все успіти, все спробувати. Ігорку поставили, буде чим дітям зайнятися, поки ми з врача чекаємо. Приходимо не часто, але буде дітям цікаво. Хороша йолочка, і ігрушки, і рисувалки. Тобі подобається? Угу. Що сподобалося? Рисувалки. Все це стало можливим завдяки конкурсу «Моє місто». Проєкт «Дитячі куточки» в стінах медичних закладів став завершальним у цьому році. На його реалізацію компанія «Мединвест» виділила 53 тисячі гривень. В этом детском уголке дети с разными темпераментами найдут для себя что-то свое. Кто более активный, он сможет физически поупражняться и свое стрессовое состояние немного уменьшить. Если ребенок более творческий, он может подойти порисовать или посидеть и поразмышлять о своих детских мечтах на кресло-груш. Дуже вдячні нашому партнеру, компанії Мединвест, в лице платформи спільних дій, яка долучилася до цього проєкту і предоставила на нашій амбулаторії ось такі куточки. Ідея облаштування дитячих локацій в амбулаторіях належить директорці Покровського центру медико-санітарної допомоги Іднесі Остряніній. А фінансовою частиною проєкту займалася економіст центру Наталя Демченко. Захотіла зробити приємне для наших маленьких пацієнтів, організувати їм ось таку ігрову локацію якусь. Тому ідея виникла, команда підтримала. Займалася, звісно, документальною частиною, підготовлювала все необхідне, технічно просматривали, підбирали товари, канцелярію совмісно з організаторами конкурсу. Дитячі куточки з'явилися в трьох амбулаторіях міста – 3-й, 6-й та 10-й. Вже закуплено обладнання для амбулаторії номер 1, яке буде встановлено після завершення тут ремонтних робіт. Та мрія лікарів – облаштувати подібні зони в усіх об'єктах первинної медицини. Дуже важливо, щоб дитина, коли відвідує лікарню, відчувала себе психологічно комфортно. Для цього ми і робимо ці речі, тобто ці дитячі майданчики, щоб дитина не лякалася лікарів, не лякалася лікарні, не було синдрому білого халату. Всього в цьому році в рамках конкурсу «Моє місто» було реалізовано 27 проєктів на суму близько 3 мільйонів гривень.